Подібний захід у школі номер 39 організували вперше. Галина Яцькова – вчителька англійської мови. Говорить, вивченню іноземної мови у навчальному закладі приділяють багато уваги. В умовах реформування освіти нової української школи значна увага приділяється вивченню англійської мови. Наш випускник має вільно володіти іноземною мовою як однією з компетентностей. Ми намагаємося у початковій школі запровадити вивчення англійської мови, щоб воно було цікаве, веселе. Цікаве завжди запам'ятовується. Під час таких заходів школярі вивчають англійську у ігровій формі. Дар'я Ващук – мати другокласниці. Каже, нова методика дітям подобається. Вони вивчають мову граючись. Вони на кожному уроці вони йдуть і в них як будто цікава гра. Вони співають пісні, там щось вирізають, роблять якісь навіть іграшки і озвучують процес англійською мовою. Учні розіграли театралізоване дійство, присвячене іграшкам. Олеся Кудрявцева та Станіслав Астахов навчаються у другому класі. Кажуть, англійська мова їм подобається. Мені дуже подобається англійська мова, і ми хочемо сказати, що англійська мова – це мир! Тому що англійська мова, на неї дуже багато країн. Мені подобається англійська мова, тому що можна поїхати у другу країну. І можна розмовляти там з ким завгодно. На одній мові. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.